Бруно Фереро. Короткі історії для душі. 20 листопада. Відмінність. Один король запросив до свого замку торгівця кіньми. Той прийшов, привівши двох чудових огерів на продаж. На вигляд майже однакові. Обоє молоді, міцні і добре збудовані. Однак торгівець зажадав за одного з них удвічі більшу ціну, аніж за іншого. Заінтригований, король скликав своїх придворних і сказав: «Цих чудових верхових коней я подарую тому, хто зможе пояснити, чому один із них коштує вдвічі дорожче від іншого». Придворні підійшли ближче і почали уважно оглядати коней. Проте не змогли помітити нічого, що виправдовувало б таку велику різницю в ціні. «Бачу, що ви не знайшли відмінності між цими кіньми», – сказав король. «Випробуйте їх. Може, тоді її помітите». Він наказав двом зброєносцям осідлати коней і зробити кілька кіл по подвір'ю перед палацом. Але й після цього придворні не могли відповісти, звідки взялася така велика різниця в ціні. Тоді король промовив: «Ви, мабуть, помітили, коли коні скакали галопом, що один зовсім не здіймав куряви, а за другим аж закушпелило. Саме тому перший удвічі дорожчий. Він бо належно виконує свій обов'язок». У нашому суспільстві найбільших висот кар'єри досягають ті, що залишають після себе великий балаган.